евакуацію серед мешканців села Веселого. Виїхали у складі двох екіпажів. Добрий день. Все, огонь є. Зараз ми діток оденемо сразу. Давайте быстренько, щоб були на своїх эти самі. Як красавчики були. Давай, давай. Давай. Оп, дева. Ручку. Правильно, правильно. Оп. И теперь всю ручку. Туда. Есть. Застегивается. Вот так вот. Давай. И вы распадаете сиденье. Подожди. Вот там поднять надо. Давай. Раз. Там не поднять. Опускайте.